І значно серйозніше. У Чехії щонайменше троє загиблих та понад 300 постраждалих. Чехією пронісся потужний торнадо. Це доволі рідкісне явище для Європи, особливо центральної. Однак це рідкісне явище трощило будинки і автівки і залишило людей без електроенергії. Як працюють рятувальні служби та як переживають місцеві стихійне лихо, розповість Мирослава Танська. Справжнє пекло або кадри неначе після війни. Так змальовують чехи потужний торнадо, який пронісся країною. На своєму шляху він спустошив цілі райони. Найбільше постраждали селища на південному сході, неподалік кордону зі Словаччиною та Австрією. Частини каменів летіли просто додолу. Вітер підіймав їх і розкидав усюди. Це руйнувало цілі міста. Жахливо. Швидкість вітру досягла майже 330 кілометрів на годину. Він зрівняв із землею кілька міст і прилеглих сіл. Із будинків позривало дахи, вітер перевертав автомобілі і виривав із корінням дерева. Падав і град розміром із тенісний м'яч. Загалом понад 120 тисяч будинків у Чехії залишилося без електрики. У постраждалих районах уже оголосили надзвичайну ситуацію. Кадри, що ми побачили, жахливі. Люди допомагають одне одному, і це дуже важливо у цій складній ситуації. Ми висловлюємо підтримку усім постраждалим та родичам загиблих. Внаслідок стихії кілька людей загинули, а кілька сотень постраждали. Місць у лікарень не вистачає. Шпиталі облаштовують у спортивних залах. Триває пошукова операція. Рятувальники намагаються знайти людей під завалами. Своїх рятувальників до Чехії відправили також австрійці і словаки. На місцях працюють майже 900 рятувальників. Зокрема, 300 солдатів прибули до регіону. Кліматологи звертають увагу, що торнадо не характерні для європейських країн. Їх поява – ймовірний наслідок кліматичних змін. Ми живемо в еру глобального потепління, гарячого повітря. Такі умови стають для нас дедалі звичнішими. А отже, й такі стихії можуть почастішати. На відновлення постраждалих районів влада пообіцяла якнайшвидше виділити 10 мільйонів крон. Хоча на повне відновлення знадобиться приблизно півмільярда. Це приблизно 25 мільйонів доларів. Мирослава Танська, 5 канал.